вдячність вам за те, що ви залишаєтеся разом з нашими прямоефірними консультаціями. Ми продовжимо прямий ефір громадської приймальні і розпочнемо третю частину – корисні поради. Незважаючи на те, яким чином ви шукаєте роботу, все одно настане момент, коли вас попросять надати резюме. Саме з його допомогою майбутній працедавець сформулює перше враження про вас. Ось чому питання формування резюме є одним з найбільш важливих для будь-якого кандидата. Чому хтось розсилає резюме в десятки компаній і не отримує відповіді, а хтось відправляє у 3 і отримує 3 запрошення? Будемо розбиратися в цьому вже за мить. Директор Київського молодіжного центру пані Анна Куценко буде сьогодні нам допомагати роз'яснювати це питання. Пані Анна, добрий день, рада добрий вас вітати. Навзаєм. Шановні глядачі, прошу, дійсно, вже скоро осінь, будемо так говорити, всі повернуться зі своїх відпусток, відпочинків, і розпочнеться новий, дійсно, такий великий робочий сезон, і для когось, можливо, це буде і перша робота. Тому 223-0981, говоримо сьогодні про те, яким чином правильно складати резюме, або які взагалі види резюме існують, можливо, якісь новітні види ви хочете далі застосувати у пошуках своєї роботи. Також будемо сьогодні вам роз'яснювати ці моменти. Долучайтеся до нашої розмови про резюме. Сьогодні говоримо, будемо раді вас почути. Пані Анно, перш за все, хочу вас запитати, а чи правда, що зараз резюме має бути обов'язково адресним? Тому що от я якраз от цю ситуацію, яка у мене у підводці була описана, так дуже часто так стається, що розсилаємо у десятки компаній і взагалі жодна не відкликається. А буває так, що от одна-дві, і вони дійсно відчувають, що це їх, їх людина. Чи правда, що має бути адресним до кожної компанії? Правда, і це не лише зараз. Ми завжди радимо тим, хто звертається за допомогою до нашого центру у пошуках роботи, писати окремі резюме на кожну вакансію, кожну окрему компанію. Адже під кожну вакансію важливі ті чи інші навички, а деякі можуть здатися навіть зайвими. Угу. А от яким чином, якщо ми починаємо говорити про те, що це буде адресне резюме, можливо, людина не розуміє, на чому, можливо, слід зробити акцент саме у цій компанії. На що там треба звертати увагу? Перш за все, треба звернути увагу на те, кого шукає компанія, ознайомитися з інформацією про саму компанію, з історією, про ті продукти, які вони випускають, чи про ті послуги, які вони надають. І також, коли під час надсилання резюме супроводжують чи його листом. Мотиваційним листом. Не тільки мотиваційним, а пояснюю, чому, що це саме ви звертаєтесь у відповідь. Більшість вакансій зараз розміщується в інтернеті. Тобто, де ви знайшли цю вакансію, як ви дізналися про цю компанію, чому саме ви обрали саме цю компанію і вирішили подати своє резюме? Ну, досить часто зараз сучасні компанії якраз і говорять про те, що ви пишете нам такий адресний, красивий лист, і потім ще мотиваційним листом додаєте, але насправді вони всі досить банальні і нічим не відрізняються один від одного. Чому так стається? Всі ж хочуть розказати, які вони відповідальні, активні і організовані. Але крім того, ліниві. Можливо, так. В інтернеті є дуже багато прикладів готових макетів для резюме, і достатньо лише скачати форму, заповнити свої дані, вік, дати місце народження, попереднє місце роботи, а решту все можна залишити з попередніх резюме. Тобто таким чином вони дуже часто дублюються, і людина нічим не виділяється з-поміж інших запропонованих кандидатів. Угу. Крім того, зараз великі компанії звертаються не лише до роботи HR-менеджерів, а й залучають нові продукти, програмне забезпечення для того, щоб краще відфільтровувати кандидатів. Тобто під час написання резюме ми радимо звернути увагу на ці моменти, ключові навички, ключові слова, прописувати їх в резюме. Наприклад, якщо це бізнес-освіта, обов'язково треба вказати ступінь MBA, але дублювати його і українською, і англійською. Тому що є різні програмні продукти, які можуть щитувати чи то англійський текст, чи то український. І, власне кажучи, вони можуть загубити вас з-поміж решти резюме. І вже лише тоді, після того, як програма опрацює список потенційних кандидатів, вона видає перелік, шот-лист тих, хто потенційно підходить в компанію. Так, якщо раніше було необхідно вразити людину, оформивши резюме, використовували різні шрифти, різне оформлення, різні кольори, то зараз все вибирає програма. Тобто ліниві у нас зараз стали не тільки ті, хто шукають роботу, а ті, хто і персонал обирають, правильно? Це все пов'язане з тим, що процеси ушвидшуються. Угу.
Так, дякую. Хочу ще раз нагадати, наголосити, будь ласка, ми чекаємо запитань з приводу того, яким чином складати резюме. Правильно, долучайтеся до нашої розмови 223-0971, номер телефону прямого ефіру. Пані Анно, які взагалі зараз види резюме є і які з них найбільш ефективні? Одна із останніх новинок – це відеорезюме. І, до речі, Державна служба зайнятості анонсувала використання і започаткування відеорезюме в усіх центрах зайнятості. Угу. Це дасть можливість значно скоротити час і проходження співбесіди, і потенційний роботодавець, крім професійних навичок, уже зможе оцінити особистісні якості людини. Тобто побачити, яка вона під час розмови, як вона може себе презентувати. Хоча, знову ж таки, з цим пов'язані певні складнощі, адже не всі люди можуть стримати своє хвилювання перед камерою, так, і простіше викласти це все на папері. Так. Але маємо надію, що фахівці, в тому числі в нашому центрі, матимуть можливість проконсультувати попередньо і роботодавця, для того, щоб вони не так прискіпливо одразу ставились до потенційних претендентів. А наскільки часто відеорезюме є обов'язковим моментом? Ну, не є обов'язковим. Ніколи, так? Дуже часто, наприклад, молоді люди зараз створюють про себе цілі сторінки, щось на кшталт сайтів про себе. Онлайн-платформи дозволяють робити це безкоштовно, і цю інформацію постійно можна оновлювати, її можна розміщати на різних ресурсів. Також там є можливість прикріпити документ для того, щоб HR-менеджер потенційно міг її скачати. Так, от ми ще повернемося до нашого класичного такого виду резюме, а от з приводу відеорезюме саме хочуть роз'яснити, яким чином воно має бути побудовано і що в цьому відеорезюме обов'язково слід зазначити. Тобто це, я так розумію, не досить такий має бути офіційний виклад, чи навпаки, якраз офіційний? Це так само, як в письмовому варіанті резюме. Тобто мета резюме максимально зацікавити і, так би мовити, продати себе потенційному роботодавцю. Угу. А є якісь обмеження з приводу об'єму, там, наприклад, скільки часу? Ми радимо письмове резюме подавати не більше 2 сторінок, а то й навіть скоротити його до об'єму 1 сторінки. А письмове резюме 1-2 хвилини, не більше. Цього достатньо, аби звернути увагу і розставити акценти саме на ті навички, які будуть цікаві роботодавцю. Чим ви можете його зацікавити і бути корисні в його компанії? Угу. А які навички вже наразі, ну, як я вже говорила, банальні, які навички вже можна навіть не вказувати, і вони не будуть цікавими роботодавцю? Вміння використовувати офісну техніку, шукати інформацію в мережі інтернет, користуватися комп'ютером. Тобто те, що раніше було якоюсь новинкою, да, ще, можливо, років 10-15 тому, то зараз це обов'язкові навички. Тобто навіть не потрібно і вказувати. Якщо раніше навіть Photoshop, вміння використовуватися програмним забезпеченням, якимось специфічним, викликало здивування і могло бути вам бонусом, то зараз роботодавець більше цікавий для того, наскільки ви мобільні, готові змінювати місце проживання заради роботи, наскільки ви гнучкі, наскільки ви готові до навчання і перенавчання, що є основним. А яким чином можна це відобразити у резюме? Чи це, ну, тобто інформація це? Коли в особистісних якостях. Тобто в кожному резюме, коли ви зазначаєте інформацію про себе, мету, чому саме ви пишете, звертаєтесь в цю компанію, яку вакансію ви хочете, на яку вакансію ви претендуєте, інформацію про ваше місце освіти, де ви здобували, про попередні місця роботи, але не більше 5, і загальним обсягом те, що останні по 9 років, якщо ви не лише закінчили вуз, і далі вже зробити акцент на особистісні, специфічні навички. Тобто правильно розумію, що ось так от і можна прописувати в якостях своїх можна, власних? Це можна не лише текстово, це можна відображати в вигляді таблиць, діаграм. Нам присилали резюме навіть у вигляді кругових діаграм. Так, я маю на увазі ось ці такі моменти, які ви зазначили з приводу гнучкості, з приводу там зміни. Це повністю також можна писати. Я готовий поїхати там на декілька років за кордон, якщо ви мене запросите. Але якщо це правда. Так. Ми не радимо брехати в резюме, бо рано чи пізно роботодавець все одно дізнається. Як показує досвід західний, зокрема, наприклад, в Америці, у них єдиним документом підтверджуючим є рекомендаційні листи. І та інформація, яка викладена в резюме, для роботодавця вже є правдивою. В них немає трудових книжок, такі, які можуть підтвердити той чи інший ваш досвід. Угу. Ми поступово переходимо до цієї системи, коли
пошуковці стараються вже максимально правдиво відобразити свої вміння і навички. Все одно це рано чи пізно виявиться на робочому місці. А в чому найчастіше використовують ось такі от перебільшення, якщо можна так сказати, під час резюме, під час створення резюме? От, можливо, там рівень іноземних мов вказують вище, ніж є насправді. Це дуже просто виявити. Зазвичай роботодавець дає простий тест на одразу на співбесіді. Угу. Тобто, якщо цей момент є важливим, я так розумію, що потім на співбесіді все одно це буде все перевірятися. Так, дякую. Прошу, про резюме говоримо. Долучайтеся до розмови 223-09-71, номер телефону прямого ефіру. Чекаємо ваших запитань на цю тему з приводу видів резюме, з приводу того, що яку ж інформацію все-таки вказувати, а яку краще приховати, якщо ми створюємо такий важливий документ. От, пані Оно, з приводу того, що ж треба приховати, все-таки хочу з вами поговорити. От ви вже зазначили про те, що дійсно місця роботи слід там не більше 5, так, і ті, які там якщо їх було більше 5, то не варто зосереджувати на цьому увагу і акцентувати, що от ви так часто змінювали місце роботи, бо це може збентежити і насторожити роботодавця, власне кажучи, в пошуках причин, чому ж так сталося. Не варто, ми вже з вами зауважили, перебільшувати свої вміння і навички. Угу. Також не варто писати в резюме, зазначати про свої негативні якості. То, взагалі? Про це можуть запитати під час співбесіди, і тоді можна про це говорити, але не варто про це писати. Угу. Не варто писати також і про причини звільнення, і про заробітну плату, яку ви отримували на попередньому місці роботи. Чому? Це може збентежити роботодавця, чи це... Це можна обговорити під час співбесіди. Угу. В резюме ж важливо написати ту інформацію, яка максимально коротко зможе розказати про вас як про спеціаліста. Угу. Тобто вже такі основні робочі моменти, власне кажучи, слід так. Не можна, не потрібно вказувати. Не варто. Угу. А от якщо ми говоримо про, от ви вже говорили про чисту зміну роботи, якщо це була не просто зміна роботи, а ще й зміна спеціальностей. Якщо ми робимо таке адресне резюме, чи слід нам вказувати про ті види діяльності, чи, можливо, ті види там підготовки, які не стосуються конкретно вакансій? Не варто. Угу. Не варто, ви можете в особистісних якостях вказати ті уміння, які ви здобули під час роботи на попередніх місцях, але і які можуть бути корисними вам під час нової роботи. Про це можна говорити під час співбесіди, але не варто писати, можливо, вас про це і не запитають. Угу. Так, дякую. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, а скільки в середньому зараз триває час пошуку роботи молодих спеціалістів і куди могла б піти працювати молода людина без досвіду роботи? Угу. Дякуємо дуже. Прошу. До 3 місяців, якщо я не помиляюся, зараз в середньому триває пошук роботи молодої людини. Угу. І друге питання, як нові вакансії. Так. В першу чергу це IT-сфера, програмне створення програмних продуктів. Зараз на ринку дуже популярні нові професії, яких не було навіть 10 років тому. Це і SMM-менеджер, і контент-менеджер, і копірайтер. То все, що пов'язане з новітніми технологіями, стає популярним на ринку. І, до речі, запрошую вас при нагоді відвідати нашу конференцію, яка буде присвячена професіям майбутнього, і відбудеться 24 вересня в колонній залі Київської міської державної адміністрації. Участь безкоштовна. Так. І саме там ми будемо говорити про ті професії, які стають популярними, і про 3D-моделювання, і про інженерію, яка набуває популярності і де затребувані саме молоді спеціалісти. Угу. Тобто от якраз можете наразі і долучитися, якщо є дійсно такі запитання. Прошу, ми далі продовжимо говорити про те, яким чином правильно складати резюме. Долучайтеся до нашої розмови на цю тему 223-09-71. Пані Анна, а от якраз такий цікавий момент, якщо дійсно у людини це перше місце роботи, взагалі він вперше шукає собі роботу. А яким чином слід тоді оформлювати резюме і чи не буде бентежити от саме людину, яка шукає роботу, що воно буде, ну, таким, грубо кажучи, скромним, невеликим? Воно просто буде коротше. Так, коротше. Але ми завжди звертаємо увагу молодих спеціалістів, випускників, які без досвіду роботи, що вже під час навчання у вузі вони мали можливість чомусь навчитися. Якщо ви організовували якісь масові заходи, брали участь у студентському самоврядуванні, як мінімум ви розвивали комунікативні навички, навички організатора, ви шукали спонсорів, партнерів, які долучаться до вашого заходу. Тобто це все варто писати в резюме.
повністю прописувати. Яким чином, в якому форматі це слід оформлювати? В якості, зазначати в особистих якостях? Так, все-таки? В особистих якостях. Тобто я маю на увазі... У нас буде відсутній блок про роботу, попередні місця роботи. У нас буде про освіту і особистісні якості. Цього буде достатньо. Так, і не варто з приводу цього соромитися, що не буде абсолютно. Цього. Абсолютно. Так, дякую. У нас є запитання. Добрий день. Добрий день. Алло? Так, прошу, ставте добрий запитання. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, мені 50 років. Я фахівець, товарознавець за фахом, але вже, ну так, 10 років я не працювала по своїй спеціальності. Куди я можу піти працювати? І хто мене візьме в такому місці? Так, дякую вам дуже за запитання. Ну, будемо намагатися позитивно на нього відповісти, тому що останнє ваше уточнення було якесь з таким негативним відблиском. Прошу, говоримо далі про резюме. 223-0971, долучайтеся до розмови. Прошу, Аню. У відповідь на питання я пораджу в першу чергу звернутися до центрів зайнятості, зокрема, якщо ви знаходитеся в місті Києві, то до Київського, і там вам порадять, можливо, здобути нову професію, перекваліфікуватися. Ми, на жаль, працюємо з аудиторією віком від 14 до 35 років. Так, дякую дуже. Ми продовжуємо говорити про резюме, і також досить часто починають вказувати, особливо молоді люди, про свої різноманітні хобі. Про які хобі не слід вказувати, і чи взагалі слід про них говорити? Пункт про хобі, він не є обов'язковим. І, власне кажучи, як і пункт про фотографію. Дуже багато зараз молодих людей чомусь десь прочитали, що роботодавці хочуть бачити їх. Але ми не радимо розміщати фотографію у резюме, це може спантеличити роботодавця. Більшість пошуковців не мають навичків і не мають правильних фотографій для резюме. Зокрема, наведу приклад простий. Минулого року до нас звертався випускник одного з київських вишів, де пропонував розмістити фотографію на фоні сніговика. В резюме. Або, да, як і одне із його досягнень великої риби. Тобто, оця інформація є зайвою для роботодавця. Тобто про хобі взагалі не слід вказувати? Можна про це розказати під час співбесіди. Але резюме звузити максимально, скоротити обсяг інформації до однієї сторінки. HR-менеджер витрачає близько 3 секунд для того, щоб оцінити ваше резюме, і менше хвилини для того, щоб його опрацювати. А на які моменти звертають увагу одразу? Це якісь такі психологічні моменти, що от людина бачить, яким чином воно оформлене, чи все-таки дивляться одразу? Освіта і попереднє місце роботи. І, зокрема, коли ви пишете про, описуєте попереднє місце роботи, варто зазначити, які показники ви там здобули, тобто і кількісні, і якісні. Тобто, що ви дали тій компанії? Якщо, можливо, вам вдалося скоротити витрати на виробництво якогось елемента. Да? Можливо, ви шляхом збільшення штату зекономили або залучили більше інвестицій. Тобто, до чого призвела ваша діяльність? До чого позитивного? Як її можна виміряти? Тобто, одразу потрібно ось ці позитивні моменти в останньому місці роботи акцентувати так, на цьому. Так, дякую. У нас є ще запитання. Добрий день. Добрий день. У мене запитання. Скажіть, будь ласка, чи потрібно в резюме вказувати сімейний стан та дітей? Не обов'язково. Так, дякую дуже. Не обов'язково. Про цю інформацію ви теж можете дати на співбесіді, якщо роботодавцю буде цікаво. Але дуже часто про це навіть і не запитують. То ми стараємося таким чином розвінчати міф про те, що неодружених дівчат нікуди не беруть на роботу. От якраз хотіла... Це неправда. Немає такого, що з приводу там сімейного стану, чи там заміжня, не заміжня, і тим паче чоловік немає. Так, ну це дуже радує насправді. Я хочу також у вас запитати про такий момент, як мотиваційний лист. Що це взагалі таке і коли його слід використовувати замість або разом з резюме? Ну, в першу чергу ми говорили з вами і про супровідний лист, якому варто зазначати про те, чому ви звернули увагу на цю вакансію і чому ви, можливо, будете цікаві потенційному роботодавцю. Мотиваційний лист, він скоріше покликаний вам пояснити, чому ви будете цікаві на цьому місці роботи. Не перезавантажуйте також резюме кількістю додаткових документів, мотиваційними, рекомендаційними листами. Тобто важливо за потреби. Якщо роботодавцю цікаво, він може у вас це запитати. Такі документи можна в кінці зробити приміточку, що це за запитання. Тобто якщо роботодавцю буде цікаво.
Угу. Тобто дуже часто буває, молоді спеціалісти хочуть вразити роботодавця і вказують, що можуть здобути рекомендації там від деяких компаній, які навіть не знають про їх існування. І тут такі бувають форс-мажорні ситуації, коли роботодавці перевіряють цю інформацію, дзвонять на місце роботи, чекають на рекомендації, а її немає. Угу. Таким чином можна просто зіпсувати перше враження про себе. А от на якихось людей слід посилатися? Дуже часто там говорять, що там ви можете там рекомендацію отримати. Якщо ви впевнені, що вони дадуть вам хорошу рекомендацію. Угу. Якщо ви в чомусь не впевнені, краще не зазначати цього в резюме. А є якісь ситуації, коли от обов'язково слід, чи можливо якісь там окремі компанії, які от їх... Якщо це зазначено в описі вакансії, то на вимогу роботодавця. Угу. Так, тобто зараз же це не є таким популярним, яким, як було. Так, дякую дуже. Прошу, ми ще чекаємо ваших дзвінків. Скільки у нас часу залишилося? Вже не... Так, дякую дуже. Отже, пані Анно, будемо тоді з вами наразі прощатися. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Давайте ми ще на сам кінець ще зробимо три таких основні поради нашим глядачам. Що ж слід робити, якщо, власне, ми хочемо скласти дійсно ідеальне резюме? Писати правильно, писати розбірливо, обов'язково вказувати в темі листа назву компанії, ваше ім'я і прізвище, і ту вакансію, на яку ви претендуєте. Якщо ви знайшли її в кадровому агентстві, обов'язково вказувати код вакансії. Угу. І також звернути увагу на ті електронні адреси, з яких ви надсилаєте своє резюме. Ми радимо створити окрему поштову скриньку для того, щоб знайти роботу. Угу. Бувають абсолютно... дурацькі такі ситуації, так, коли не досить. Да, листи на посаду з вакансією і резюме на посаду заступника директора приходять з пошти Ромашка 38. Так. Бувають і такі приклади, на жаль. Але таких прикладів ми будемо намагатися уникати, правильно я розумію? Так, я вам дуже дякую за нашу розмову сьогодні. Я дуже буду сподіватися, що буду дотримуватися дійсно ваших рекомендацій, наші сьогоднішні глядачі. Отже, я нагадаю, що про те, яким чином все-таки правильно складати резюме, ми сьогодні говорили з директором Київського молодіжного центру пані Анною Коценко. На цьому ми завершимо третю частину корисні поради. Далі на вас чекають столичні телевізійні новини. Після новин та новин спорту ми традиційно з вами зустрінемося у депутатській приймальні. Хочу нагадати, що сьогодні до депутатської приймальні звітає представник депутатської фракції «Солідарності» пан Андрій Андрієв. Також хочу зазначити, що пан Андрій є представником постійної комісії Київської міської ради з питань власності. Тож, власне, ці питання будемо сьогодні з ним обговорювати, будемо говорити про оренду майна. А також хочу запросити всіх глядачів Солом'янського району, всіх жителів Солом'янського району. Зазначаю, що пан Андрій Андрієв є представником округу номер 99. Тож, якраз округ номер 99, саме ця частина міста, ми будемо чекати сьогодні ваших запитань. Нам справді буде про що поговорити, тому залишайтеся з нами і не перемикайтесь.